Друзі, всім привіт! Вибір вантажного транспорту у нас на каналі – це завжди просто піпець, огромна купа хейта. Серед цього хейту я хочу сказати, що особисто я вдячний за дійсно класні поради. Завдяки вам ми стаємо краще. Все, що ви кажете, ми це внідряємо і наступним людям становиться все краще і краще. Тому не зупиняйтеся, будь ласка, пишіть іще більше. А зараз я можу показати вам наш вже удосконалений продукт, за котрий мені особисто не соромно. Але, на жаль, ця нелегка історія закінчилась резонансним ДТП в Києві на бульварі Дружби Народів. Треба розповісти про саме замовлення. Звернувся до нас чоловік, треба знайти під ключ автомобіль. І треба знайти саме DAF-106, тому що в своєму майбутньому парку він хоче бачити саме такі автомобілі, тому що з цим автомобілем вже є у нього певний досвід спілкування, певний досвід в експлуатації, і тому він хоче лише 106-й DAF. Бажано з високою кабіною, пробіг, точно не більше 500-600 тисяч, тобто, щоб він був адекватний. Ну і, звісно, рік треба трохи посвіжіший. Бюджет на автомобіль 50-55 тисяч євро. Це добрий, нормальний бюджет на цей автомобіль. Ми передивилися безліч всяких варіантів. І неподалік біля Києва є класна машина. Ну, принаймні, в описанні, в підтвердженому пробігу пишуть 430 тисяч кілометрів, знаходиться автомобіль в Бучі. Ми телефонуємо, доброго дня, автопідбор, один авто, ми хочемо до вас приїхати. І чомусь в один день всі співробітники і керівництво захворіли коронавірусом, неможливо подивитися цей автомобіль. Ну, але вдали хитрість. Замовник зателефонував сам і каже, я хочу особисто подивитися цей автомобіль. Ми не кажемо, що ми один авто, і їдемо дивитися цей автомобіль в Бучу. Так, да, на Хонді якраз вас набираю. Друзі, 10 секунд дуже важливої інформації. Ми зараз шукаємо партнерські СТО в таких містах, як Львів, Луцьк і Рівне. Якщо у вас є СТО в зручному розташуванні і у вас є підйомник, то у нас до вас є дуже класна пропозиція. Ось тут номер Вайбера. Пишіть, будь ласка, всі деталі по телефону. Так, балони. Виглядають нормально. Балони оригінальні. Цей і цей теж. По рамі питань нема. Не пісочилось, не фарбувалось, це в заводському воно такому виконанні. Дивимося, енергачі трошки облізала отут фарба. Виглядає нормально, тут все теж виглядає нормально. Шплінти стоять, там є, все є. Так, ця двохлучева тяга не гнила сильно. Дуктор сам. Є не те, щоб запотівання, є такий махровий наліт. Масляний не намивалося, воно тут, воно не жидке, тобто воно тут не виливалося. При тому сюди вже лазили, а оце вже не заводський герметик оце. Перепаковували вже, шприцювали, тут смазочку міняли, бо тут, ну, мост по-любому обслуговували 100%. Бо я бачив, він тут і по болтам кручений, і тут кручений знімалося. Листовина в нормальному стані не суха, трошки щось там змазували. Баки цілі, сухі всі, покріпленням все нормально, сам бак теж сухий, без запотівань. Тут теж все добре. Так, вентиляція тут є, тут це є. Тут теж, в принципі, все стоїть в заводському виконанні, нічого тут ще не лазили. Так, по дискам звідси подивлюсь. Гальмівні диски в порядку, виглядають нормально. Аморти сухі, корпус аборта цілий. А колеса, до речі, все розпоровка по рокам, бо це 20-й рік, там було 21-й. Дивимось далі, тут у нас сухо, оцей телескоп би змазати. Ця хрестовина в нормальному стані. Тут-то ніби все підключено, все на своїх місцях. Так, маслічки сюди не лазили, не міняли. Гідравліка не стояла, бо вал отбору мощності не встановлювався.
видно слідів. Трошечки коробочка у нас тут мокра, трошки, я вижу, по-моєму, з турбіни що-то є. І уголочок теплообмінника трошки мокрий. На даному етапі вже тут є недоліки, вже їх видно. Аморт, який кабіну піднімає, навернувся. За цього ми не піднімемо кабіну. Так, передня частина. Є старі сліди антифризу, відтікання, от по кромці збиралося. Сама кабіна, все тут, все ніби виглядає норм. Так, радіки оригінальні. На радіку, до речі, от є запотівання, така махрова. Типу тут треба перевіряти, часто буває воно там лусь камінчиком яким. Да. Якби там нічого не було, там би нічого не було взагалі, там би було отак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут, йо-моє, диви, як гарно. По повітрю сюди ніхто не лазив, тут все поставлено як має бути. Всі жгути, все по заводу, по заводській все йде. Нічого не розбиралося. Тут по проводці сюди вже щось лазило, от, не защолкнути ці. Подивимось, буде тут видно чи не буде. Так, мінус 20 з копійками. Антифриз під заміну. Без відкладень, без емульсій, в принципі, ну трошки запотівша теж. 6-23 должны были калібрувати тахограф второй раз. Ніхто його не калібрував. Плюс-мінус зрозуміло, що тут порядок. Візуально видно, що тут нормальна вона вся по кузові, по кабіні. Так, скло оригінальне, так, дзеркало тут. Все у нас ціле. Так, да, як я і казав, бампер фарбувався, бампер робили. Лаба Шпількінтон, оригінал, 19-й рік. Є он там сколи на ньому, але він оригінальний. Тут у нас, в принципі, на цих кабінах тут ще не буде проблем з гнилью під резинкою. Тут, в принципі, нормально виглядає, нічого сюди не прилітало. Часто буває, щось таке везуть, воно впаде, сюди вдариться. І в кабіні, в принципі, все. Далі щось тут спробую щось оглядіти. Так, запустилось більш-менш нормально. Водний і масляний фільтр нормальний. Так, тут у нас все. Ремонтів ніяких не було по воздуху. Все виглядає в заводському виконанні, ну, блоки, нічого тут не розбиралося, все виглядає добре. Ну, набирає хорошо воду. Да, набирає хорошо. Вона її трусить, правильно? А? Як вона трусить її. Трусить? А прогрівочні є у неї? Ну, зараз, да. Тут по магістралям у нас. Так, да, набирає добре, вже це чутно, навіть по заповненню, да, щось трусить її, аж кардан труситься. Трошки, що це, вода чи що це? Щось похоже на масло. Пахне дуже сильно. Запах? З вихлопа? Екологія. Проблеми з екологією. Вихлоп з запахом від блю, але по машині є помилка по екології, по вихлопній системі. Трошки прогрілося, трошки вирівнялась робота. А давай я подниму кабіну, ти подержиш там просто її руками, поки ми посмотрим, добре? Давай. А що там за історія, що всі похворіли? Я бачу, що всі є, всі. Тут він захворів, що я тут буду в офісі. То він так просто не хотів на це. А вже коли я не позвонив, ми там за прицеп, я з директором. А що тут відбувало? Тут теж повію вбили. Тут таракани повинні бути. Подожди. Блин, да так вот, да, вот так вот засирают машину, блин. Да, вот так дают человеку новую, он ее получает и ей потом. Блин, и воняет, да, тут в середине трошки. Столик будет. Раз. Жена едет за рулем, я в Need for Speed шпилю. Говорит, что тут пустое сиденье гунявое. Что водителя не согласятся работать на таком стиле. В смысле гунявое сиденье? В смысле? А чего? Ну, типа, понял, мана, помнишь, было боковушки там подкачиваются сбоку, короче, там, то поясничка, тут такого нету. А вот так вот оказывается, что, ну, типа, отказываться можно. Да, он говорит, что приходится сиденье менять, типа. Это пиздец.
Не, ніхіра себе охеревші люди, скамейку поставить просто, блін, ні? Колега правильно каже, що там багато речей залежить від людини, яка їздила. Воно лежало і курило тут на ліжаку, і дирки тут наробило. Жовте, аж липке. Ну так, да, що там треба було зробити, щоб воно зверху таке стало. Ну тут він курив як паук, звісно. Вон, блін, пропали на коврику, тут все в пропалу. Коротше, така собі. Я вам точно кажу, що краще буває, так. Да. Все, коротше, поїхали. Нагадаю, що це був найбільш вигідний варіант, що знаходився поруч, ціна автомобіля, пробіг автомобіля, рік випуску автомобіля. Але черговий раз я розумію, що безкоштовний сир має бути тільки в мишоловці, саме там, а не в інших містах. Але, на жаль, це трошки не так, тому що екології у автомобіля, ну не то, що нема, вона там присутня, але з величезними проблемами. Опускаємо цей момент. Допустимо, це можна зробити дорого, але можливо. По тахографу автомобіль останні 8 місяців стояв без руху. А я нагадаю, що цей автомобіль щойно приїхав з Германії, тому також вопросик. І якщо припустити, що далі з автомобілем, ну, по технічній частині, плюс-мінус все нормально, і людина там поторгується на цьому автомобілі, щоб убрати всі ці недоліки, ми маємо ще вішенку на торті в вигляді того, що в цьому автомобілі їздили просто свиня і за автомобілем не доглядали. А для нашого замовника дуже важливо, щоб кабіна сама, салон, був в охайному стані, тому що він дуже бережеться за те, щоб його водії почувалися в комфортному цьому автомобілі. Тому ми шукаємо автомобіль далі. Цього ж дня наші хлопці повертаються до офісу і розуміємо, що треба шукати автомобілі далі. Шукаємо, шукаємо і згадали, що не так давно ми були в місті, здається, Якушинці, і там безліч всяких площадок, і плюс-мінус в цьому містечку, ну, відверто кажучи, продавці цих автомобілів нас не налюблювали, принаймні лапшу на уші не вішали. Тому зателефонували, зацікавились, а чи є у них автомобілі до нашого огляду. Так, є декілька автомобілів, тому було прийнято рішення заїхати, завітати до них в гості і подивитися, а що ж у них є. На момент приїзду ми розуміємо, що у нас є два автомобілі до огляду, то, що підходять під наші параметри, насправді там машин набагато більше. Так от, перший автомобіль, він трошки дешевший, і тому ми починаємо з нього. Це машина 520 тисяч заявленого пробігу має, це машина 19-го року, і коштує вона майже 54 тисячі євро. Смотри, що стаканчик. Ти не одупляєшся? Ти наступив мені на кофе? Ти посмотри, що ти мені зробив, блін. Вафля. Будет. А, хорошо. Так, я на низ? Да. Я на низ, ты наверх. Так, вот наждав під капотиком. Так, зараз сразу перевірили рефрактометром. Б'ється. Короче, 36. Так, перевірили, рідина тут в порядку. Тут, звісно, у нас трошки підзамито. Ну, це теж крашено, все. Вся морда крашена. Да, вся морда крашена, я бачу. Так, тут кульок намитий, кондьора тільки сильно забруднений, радіатор, ну не страшно. Основний радіатор ніби сухий, підтьоків я не бачу, оце більше знизу буде видно. Зараз піднімемо кабіну, подивимось на проводку. Ну, проводка виглядає все заводом, це все прокладено, все добре. Весь воздух теж все на місці, все як має бути. Покладено, тут теж все порядок, трошки пооблазила фарба тут з ручок, але все не страшно. По передку ще, що хочеться сказати, весь пластик оцей фарбований, тут відвалилася лампочка, міняли лампочку. Щось не вийшло, кусок лампи всередині валяється. Висічена губа, я думаю, що це дуже-дуже трасова машина була, зараз ми більш детально про це поговоримо. Оці стоєчки, амортизатори погано тримають, бо воно от, типу раз і все. Ну, тобто, треба, щоб воно вище піднімалося. Це такі, це дрібниці. Тут, в принципі, теж
Фари, до речі, полірувалися. Фари поліровані. Пластик сам. Тут є такі дефекти, але це все дрібнички. Продовжуємо далі по кабіні. Дивитися, скло, до речі, 23-й рік. Скло міняне. Пробіжись по кабіні, це теж треба. Тут ніби навіть якась комплектація є. Тут у нас порядок. Пластик оцей фарбований. Залізяче оце не фарбоване. Це залізна частина висичена. Тут дверці теж не фарбовані. Тут на дверцятах десь є м'ятинки маленькі. В принципі, все добре виглядає. Трошки зіпсована резина, де з бордюром проїхали. Так, акумулятори свіжі. Обидвоє. Так, здесь подкрилок лопнутий. Рама хорошо у него все. С рамой. Здесь в баке сетка. Тут тоже порядок везде, все тут хорошо. Воздух она добирает быстро. С антифризом только плохо все. Так, ну до речи, крутить он краще, чем у той. Ну, по интенсивности. Акумулятори свіжі, акумулятори в одному році мінялися. Ну, воно і відчувається одразу по запуску. Варіантик однозначно поцікавіше, ніж той, що ми в Києві дивились. Запустився краще і оберти холості з працюючим компресором набагато краще. Тихіше, рівніше, ну взагалі. Так, коротше, прогружається, качається класно. Зараз що по вихлопу. До речі, і вихлоп сильно краще по запаху. По запаху тут дуже правильно прям звучить все. Компресор допрацьовує. Так, тут візуально, по візуалу заламаного, знятого нічого нема. Задні хенкуки теж такі трошки тріщини є. Тут все, в принципі, в нормальному стані більш-менш. Я б вже їх надовго не планував, ці колеса. Качнуло нормально, даже башмаки є. Тут теж по баку порядок, тут теж ступеньки порядок, тут теж все більш-менш нормально. Тут трошки теж затерто бордюром. Добирали, я думаю, просто що 21-й рік ті, це 20-й, добирали, міняли вже, бо навряд чи вони на тенкуках йшли. Так, тут ще по заводу все стоїть, ці штуки, навіть антискрип врахували досвід минулих кабін з протертими, згнившими оцими вставками на дафах. Почали клеїти наліпки оці, щоб не притиралися до металу. Да, бо у них оці кабіни згнивали тут просто по арках. Ну, це на старих взагалі. Теж нормально не ремонтована. Тут у нас воздухан, корпус, теж все норм. Вогнегасники стоять. Якось ненадійно стоїть оцей вогнегасник, металабний. Так, подушка 18-й рік. Тут крутилось, кардана знімали. Так, це DAF XF знизу, значить, у нього з хвостовика либо підкидувало масло, от його тут розкидало по тягам. Сальник хвостовика здесь, скоріше всього. Похоже, що його міняли. Ну, чому не позамивали, балони теж от. Пыль в пыльце масляной. Здесь баллон тоже в пыльце, он не мытый. Амортизаторы сухие, и левый, и правый баллоны целые. Кардан крутили здесь уже. Скорее всего, что меняли сальник. Хвостовика. Но это не точно. Так, баки по низу целые. Не мятые, рама тоже целая. Легкая коррозия есть абсолютно, еле-еле. Ну, значит, здесь тоже бак сухой. Тут рама хорошо, экология на месте у него. Коробка задняя часть сухая, это не на месте, ерунда. Масла в ресиверах нема, выхлоп целый. Все трубки, магистрали, все на своих местах у него. Здесь ничего не крутилось, не снималось. Рессора тут целая у него. Значит, поддон сухой. Нигде ни потеков, ничего нету. Пыльники целые. Теплообменник сухой. Турбина. Сейчас сверху будем смотреть, снизу она тоже сухая. Масло в коробочке меняли, похоже. Да, кардан снимали. Скорее всего, что меняли сальник хвостовика тут.
Не помили ні подушки, ні тяги, нічого не помили. Ну, кардан знімали точно. Ні рама ні мита, ні нічого, ні дніще не мите. Баки цілі, екологія, тут всі датчики, всі на місці. Нічого не одрізане, не отруб... Ну, лазили теж в екології вже. Амортизатор лівий трошки плюнув масло і все. Чуть-чуть взагалі. Резина задня на метках. Ну, там перша є, ну, перша метка і вторая, вроді би. Так от воно на першій. Та, що внутрі похуже, та, що наружу лучше. Та, що внутрі, в неї края під'їдені. Зношена вона однаково. Тормоза передні, тут диски. З такою вже нормальною виробкою. А, антифриз он, йому. Антифриз, антифриз течет, антифриз. Антифриз, вот висит капля. Вот она оттуда, оттуда полезла. Исследование надо проводить. Вон она откуда лезет. Походу это только-только начало. А так ты тепловменник. О! Оно потихонечку только начало подтекать, понял? Только-только. Треба кабину підняти і подивитись. Під час огляду автомобілю знизу Антон помічає, що є підтікання, досить свіже підтікання антифризу. Тому він каже, давай ми піднімемо зараз кабіну, тому що треба з'ясувати, звідки воно підтікає, що це взагалі таке, бо потьоки свіжі. І тут хлопчина, що продає цей автомобіль, він, чесно кажучи, так дивується. Каже, такого не може бути, тому що, по-перше, цей антифриз міняли декілька днів тому назад, і сам автомобіль майже нічого не проїхав. Тому піднімаємо кабіну для того, щоб з'ясувати взагалі, а що ж відбувається, звідки воно тече. Механізм підйому, він тече, причому так потужно. А, типу потекло з гідравліки сюди? Ну, так, бачите, і ти ж як піднімаєш кабіну, ти перевертаєш, воно ж давлення робить в циліндрі, і воно стоїть. Потім опустили, так само його просто треба було взяти туди, і воно ж зараз от підоляємо. От побачите, я за що говорю. Типу ви поняли, за що чи ні? Типа давлення, типа скинув, і воно без давлення. А мені каже, воно не скинуло, воно стояло, і чуть десь сальник, і все, і воно попустило його. Мені каже, це як лампочка. Робило, типу. Ні, ну типу робило, де типу раз, що на вічність. Робило, де перестало. Так, отут герметика багато. Герметика багато. Цікаво, як воно в часі буде, бо 23-го року лабаш міняний недавно, щоб вона. Що ніхто не знає, тече вона чи ні, бо тут якось вроді можна було побільше трошки покласти. От герметик тут є, от. Потім хрусь, нема на повороті, а потім там знову десь є. Коротше, уголок, як завжди, не промазаний. Сказати, потече вона чи ні, ще ніхто не знає. Він біжав і кристалізувався, от він, от капля. Тут дуже все плохо. Вон туда, на зеркало, видишь где? На зеркало. Да. Снимай зеркало. Вон видишь, откуда он? Сверху. Да. Видишь? Да. Так, что у нас тут? Сидушечка вообще в норме. В хорошем стані седло. Тут працює все. Так, тут по обшивці теж все в порядку. Тут трошки є така коцка незначна. Скло 17-й рік, це скло 23-й вже міняне, кермо перешито трошки, в цілому непогано, норм є, столик є, все тут чудово, аукси, USB, повний порядок, в кабіні не штиняє, тут у нас теж трошки почистити, при тому, що машину не чистили і в неї нема такого запаху якогось, поганого. Так, розеточка. Це сидіння теж пілот, теж з регулюваннями. Повноцінний майже пілот. Тільки не ламається спинка. Тут навіть спинка ламається. На момент огляду ми констатуємо те, що поки що давануло антифриз через прокладку. Насправді це, ну, така невеличка проблема, тому що там просто міняється прокладка і нічого страшного в цьому нема. Якщо в грошах, то це на круг приблизно 16 тисяч гривень. В цьому місті є інший автомобіль. Біленький DAF, він такий красивенький, він на рік свіжіший і ми розуміємо, що він також коштує на майже 4 тисячі, майже на 5 тисяч євро дорожче, 60 тисяч.
тисяч євро, 20-й рік. Але є сподівання те, що цей автомобіль в набагато кращому стані, тому їдемо дивитися його. Так, підкапотка, взяли пробу, зараз дивимось. Так. Мінус 20. Поганенький антифриз. Антифриз тут під заміну. І тут ще є нюанс. Коротше, він тут трошки з нальотом, трошки з відкладеннями. Так, от такі тут є відкладення у нас. Оцей пластик фарбований, фарбувався. Тут ніби все на своїх місцях, ніби все виглядає по заводу. Тут у нас, звісно, що намито. Тут по морді все по заводу, все оригінальне. Вроді би, тут верхня частина, це теж фарбований пластик. Так, радіки, 19-й рік, сліди хімії намивалися трошки. Ну, тут радіатор кондьора в кращому стані, трошки ніж в попередньому, але це його сильно не спасає. Знизу на сітці є сліди якихось патьоків чи щось таке, що стекло тут. Получав, так? Це все крашено. Так, да, і боковушки оці теж крашені. Це крашено. І туди. Ну і оце теж фарбовано, то видно, оце от фігня освіжалася, обновлялася. Вся морда фарбована і на фарах є. Є він, коротше, від коректора 875. Я сумніваюся, що це в оригіналі таке має бути. Ну, фари трошки висічені, але не критично. А, оці штуки теж, бач? Тут ніби все нормально, тут по повітрю все зібрано, все нормально, календарі тут збігаються, тут нічого не було критичного. Так, скло оригінальне, 19-й рік Пількінтон, ну так, достатньо побито. Є пару сколів, так, по підкапотам все, пішли далі. Так, подивлюсь по кабіні, вияснили, фарбована губа нижня, в принципі, не страшно. Ця штука теж фарбована, теж, в принципі, не страшно, не смертельно. Сліди хімії намивалися тут, це фарбоване. Скло оригінальне, стійка оригінальна, тут видно, що тут все не фарбоване, що тут все завод. Скло це теж оригінальне, тут розбите скло на сфері, тут в порядок. Так, ця сторона, от на склі є дефекти у нас. Він в маслі, піздець. Тут чи з турбіни л'ється. Що там? Все хуйово, бать. Я стараюсь. Короче, патрубок от этот вмінений на антифриз. Йоп, твою мать, тут антифриза, блядь. Тут, в принципі, нормально, але тут щось або висіло, натирало, набивало. Бо тут протертості. Замятості, там ударчик, таке трошки. Потім тут у нас все нормально, все на місці, подушки якісь уже не такі. Так, зламаний трохи бак, ну це не бак, це типу як захист на адблюшку. Чимось ударений, перетертий чимось. Тут дивимось, так, спойлера тут на місцях. Нова китайська гума задня, просто нова. Величезний протектор, 22-й рік. Тут трошки зацарапані підкрилки. Сходинки тут трошки підзаламані, підзам'ята ця сходинка. І так, я думаю, що зараз будемо його спускати в воздух, відганяти і дивитись далі. Так, по білому, так, значить, у нього морда вся не скрашений. Фари оригінал 18-го года. Що по низу? По низу у нього з маслосливною. Есть запотевание, подтекание. Вот этот патрубок свежемененный, антифриз откуда-то течет у него сверху. Надо разбираться, смотреть, откуда он там течет. Значит, масло течет тоже сверху. Сейчас кабину, может, с турбины. Скорее всего, же с турбы. Короче, масло тут откуда-то, чи с турбины, чи вот, в смысле теплообменника какая-то тут приблуда. Антифриз тут тоже. Ну тут очень обильно он течет. Патрубок один, похоже, что меняли антифриза. Новый стоит. Но тут оно течет, вот не пойми. Оно ли замывалось, надо кабину открывать, смотреть. Но тут ничего хорошего нет. Он уже хуже, чем тот ман. Так, коробка. Коробка сухая. Амортизаторы сухие. Спустили ресивера. Сейчас будет пуск. Неисправність вихлопної системи.
Так, ну в принципі набирає нормально. За хвилину більше половини набрав. Коротше, цей нам трошки не підходить. Більше їздив на коротенькі дистанції, витрати пального сильно більше на той кілометраж. І там вже поверхнево ми навіть кабіну не піднімали. Ну, трошки є нюанси, скажімо так. Не смертельно, але типу, можна знайти без них. З перших хвилин ми розуміємо, що цьому дафу набагато гірше, ніж попередньому. І ми розуміємо, що він битий. І, до речі, друзі, там хейту величезну купу пишуть, на яку ви взагалі дивитесь, фарбована машина чи ні, це неважливо для автомобіля. Так от, друзі, якщо машина була в ДТП, цей автомобіль 20-го року, він більш-менш сучасний. Там електроніки просто піпець, і радари, і, коротше, там багато всього того, що можна бути, можна розтращити. І якщо ви кажете, що це неважливо, то я вас запевняю, що це дуже важливо потім ремонтувати, щоб воно працювало. І тому, якщо автомобіль не битий вперед і не пострадала електроніка, це набагато краще. Чому той дешевший, а цей дорожчий? Всі, хто привозять автомобілі, вони прикурюють плюс-мінус однаково. Ну, тобто нема такого, що на одному автомобілі там 10 тисяч, на тому 20, на цьому 500 євро, такого нема. Скрізь плюс-мінус однаково. Справа заключається в тому, що хтось десь в Європі з якогось там аукціона чи з якоїсь компанії урвав той автомобіль дешевше. І справа лише в цьому. Ну, а якщо підсумувати і подивитись оцей автомобіль на 6 тисяч євро дорожчий і є чорненький, на котрому треба первинно поміняти прокладку голови, звісно, що в рот йому ноги ті 16 тисяч гривень, повертаємося до того чорного і дивимося його далі. Ми повернулись до автомобіля, до чорного дафу. Ми розуміємо, що там тече прокладка. Це поки що дивимося. Це далі. Дивилися по тахографу, там все класно сходиться. Дивилися і на пломби, дивилися і на самі етикетки, дивилися скрізь, що стосовно тахографа. Що стосовно комп'ютерної діагностики, теж багато дивилися. Там все нормально. По пневмі все класно, по гальмам. В общем, єдина проблема, що є в цьому автомобілі, як з'ясувалося, це дійсно те, що тече оця прокладка. За автомобіль ми трошки поторгувалися, хлопці поучаствували в доставці, хоча, чесно кажучи, я насправді не знаю, хто віз цей автомобіль, чи водій нашого замовника, чи водій хлопців, що продавали цей автомобіль. Але по факту, коли він приїхав в Київ і вже на бульварі Дружби Народів їхав цей автомобіль, водію стало зле, він просто втратив свідомість. Далі ви вже бачили в багатьох телеграм-каналах, що трапилось, він просто поїхав, причавив автомобіль. Ніхто в цьому автомобілі не постраждав. Водія, що був керовцем, водієм на українській мові цього транспортного засобу, його відкачали, він зараз живий, здоровий, все з ним нормально. Водій іншого транспортного засобу по здоров'ю також не постраждав, постраждало лише залізо. Залізо в нашому житті було дуже багато, буде його ще більше. І, як кажуть євреї, якщо взяв коштами на здоров'ям, тобі дякую, тобі величезне боженька, що у нас сталося все добре. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1 Авто. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. І не забувайте написати свої коменти, чого ми не додивилися ще. Тепер у мене точно все.